Вітаю вас! 28 вересня на календарі. Про найважливіші новини четвертого дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску четверга. Депутата позбавили мандата. Сесія Мукачівської міської ради. Субсидії та криміногенна ситуація. Засідання колегії Мукачівської РДА. Проблеми освіти. Робота галузі у гірських районах. Потребує ремонту. Умови у Хустській дитячій поліклініці. Змагання за першість. Чемпіонати з багатоборства кінологів. Барви осені. А виставка картин виноградівського художника. У Мукачеві достроково позбавили повноважень депутата міськради. Відповідне рішення прийняли сьогодні, 28 вересня, під час сесії Мукачевської ради практично всі депутати. Також присутні дали дозвіл на розроблення проєктної документації для будівництва міні-ГЕС. Більше про ухвалені рішення на черговій сесії Мукачевської міської ради у сюжеті. Засідали депутати не більше години і з порядком денним упоралися швидко. Із основного внесли зміни до програми додаткового соціально-медичного захисту мукачевців на 2017-й. Відтепер фінансовий ресурс програми збільшено на 5 мільйонів – до 15 мільйонів гривень на цей рік. Кошти виділятимуться в основному на адресну матеріальну допомогу, на дороговартісне лікування, складні хірургічні втручання і тривалу реабілітацію осіб, матеріальний стан яких не дозволяє їм самостійно оплатити ці витрати. За 33 проти рішення. Окрім медичних питань, торкнулися й освітніх. 14 школярів Мукачева отримуватимуть щомісячно по 500 гривень стипендії. А з наступного року Мукачевській міській раді обіцяють підвищити її до 1000 гривень. Та усе йшло тихо рівно, поки на розгляд не винесли питання про необхідність розробки і прийняття комплексної стратегії сталого енергетичного розвитку нашого міста. Прогнозує використання цілі цієї стратегії. Зменшення питомої енергоємності правлінської та господарської діяльності муніципалітету, бюджетної сфери та комунального господарства до європейських норм. За кількісними показниками цільове практично вдвічі. Далі, зменшення витрат місцевого бюджету на енергоносії за рахунок оптимізації енергоспоживання не менше ніж на 40%. Захист мешканців міста від тарифного навантаження. Зменшення витратної частини особистих бюджетів на оплату тарифів не менше ніж на 30%. Та чомусь це питання не пройшло. Депутати його заблокували. Рішення не прийнято. На сьогодні, наприклад, від охорони здоров'я витече лісів за 20 мільйонів на рік. Це гроші, які від місцевого бюджету. Якщо за тим програмою брати стратегію передбачення скорочення, це наприклад на 40% за 3 роки. Це скільки було шанс нормально? Від 20 мільйонів. Це гроші, які мали піти на соціальні заклади, на дітей, на учні, на всі інші. У результаті, чи то депутати не до кінця зрозуміли суть стратегії, чи є на таке рішення інші причини, вирішили, що це питання таке необхідно обговорити. На всі інші питання з порядку денного приймали рішення практично одноголосно. Як от, наприклад, більшість обранців підтримали заяву депутата Артура Черенкова про дострокове припинення повноважень. Підстава – особиста його заява. Сам пан Черенков запевняє, ніякого політичного підтексту у цьому немає. Ну, це така банальщина. Я просто переїхав жити там в інше місце, якби не можу свої функції представницькі виконувати і все. Ніяких там немає політичних поблоків. Засідання сесії завершувалося, та основні проблемні питання, які зараз найбільше турбують мукачевців, депутата так і не порушили. Серед них – труднощі, які виникали у місцевих під час користування новими транспортними засобами у місті. Чи вдалося усунути недоліки? А також чому Виноградів досі возить тонни свого сміття у Мукачево? Ці питання на обговорення навіть не ставили, тому і відповідей ніхто не отримав. У Мукачеві і далі залишаються вулиці Романа Шухевича та Степана Бандери. Постанова Мукачевського міськрайонного суду про незаконність рішення міськради щодо перейменування декомунізованих вулиць набула законної сили. Нагадаємо, що у квітні Геннадій Москаль у рамках закону про декомунізацію своїм розпорядженням перейменував у Мукачеві вулиці Ярослава Галана та Івана Туряниці на вулиці Героїв України Степана Бандери та Романа Шухевича. У липні цього року Мукачевська міськрада незаконно перейменувала декомунізовані вулиці, давши їм назви Любомира Гузера та Андрея Шептицького, а також із грубим порушенням законодавства присвоїла відгалуженні у вулиці Трудової назву Тупи.
Кулик Геннадія Москаля. Голова ОДА звернувся із адміністративним позовом до суду, який скасував рішення міськради. Зараз постанова суду вступила у законну силу. Таким чином суд остаточно встановив, що у Мукачеві офіційно залишаються вулиці Степана Бандери та Романа Шухевича, які внесені до єдиних інформаційних систем України. Крім того, із Мукачевської міськради стягнуто на користь Закарпатської ОДА 2080 гривень судового збору. Із вступом постанови Мукачевського міськради районного суду у законну силу Мукачевська міська рада програла вже четвертий позов, які були ініційовані Закарпатською ОДА. Позачергова сесія в Ужгороді не відбулася. На засідання з'явилися лише 8 депутатів. На порядку денному було кілька проєктів рішень. Всі вони стосувалися земельних питань. Дія всіх рішень або окремих пунктів раніше була зупинена розпорядженням міського голови. Депутати мали зібратися, щоб розглянути ці питання і за необхідності подолати вето. Однак у залі з'явилися тільки 8 народних обранців, отже сесія була неповноважна, повідомляє відеопортал «Ужінформ». Наступне ж зібрання заплановане орієнтовно на 31 жовтня. На Закарпатті прикордонники не пустили через кордон депутата Європарламенту із Угорщини. Цій особі заборонено перетинати український кордон через те, що вона у 2014 році відвідувала тимчасово непідконтрольні території окремих районів Донецької та Луганської областей і висловлювала підтримку самопроголошеним керівникам на цих територіях. Служба безпеки України заборонила їй в'їзд до липня 2019 року. Депутат Європарламенту від Угорської радикальної партії Йобік Морваї Крістіна прибула у пункт пропуску Лужанка. Під час паспортного контролю прикордонники виконали доручення СБУ і вручили їй рішення про відмову у перетині державного кордону, інформує прес-служба Мукачевського прикордонного загону. На КПП Вилок у напрямку Угорщини рухався автомобіль Mercedes-Benz сріблястого кольору. Під час пропуску перед шлагбаумом стався інцидент, який призвів до застосування фізичної сили та попереджувального пострілу. Інформацію про інцидент на КПП Вилок підтвердили у прес-службах Мукачевського прикордонного загону та Головного управління Нацполіції у Закарпатській області. Згідно із офіційними даними, 27-річний житель села Чорнотисово під час пропуску відмовився пред'являти пас та згодом розбив губу черговому прикордоннику. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Житель Чорнотисова свою вину визнав. Закарпатець намагався вивезти у салоні легковика кілограми бурштину і контрабандні сигарети. А в одного із порушників при собі було посвідчення журналіста одного із видань Закарпатської області. Вчора увечері у пункті пропуску Ужгород під час огляду легкового автомобіля Mitsubishi Grandis словацької реєстрації прикордонники спільно із фіскалами виявили понад 3 кілограми необробленого бурштину. Сонячне каміння 36-річний закарпатець намагався провести поза прикордонно-митним контролем серед речей у салоні легковика. Окрім того, водій нашпигував автівку сигаретами торгових марок «Ротманс», «НЗ», «Джинлінг». Тютюнові вироби були приховані у конструктивних особливостях транспортного засобу. Наразі встановлюють точну кількість бурштину та сигарет, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Звіт прокурора місцевої прокуратури за 8 місяців про ситуацію в Мукачівському районі, підсумки щодо літнього оздоровлення дітей та питання призначення субсидій. Такі три головні питання були винесені на порядок денний колегії, яка засідала у Мукачівській РДА. Був присутній там і Євгеній Пасічник, який розповість більше. У великій залі Мукачівської РДА відбулося засідання колегії. На порядку денному три питання – про стан законності та заходи щодо її зміцнення на території Мукачівського району, призначення субсидій на опалювальний період та про підсумки літнього дитячого оздоровлення за поточний рік. Керівник Мукачівської місцевої прокуратури звітував про стан криміногенної ситуації у районі. Наголошує, що кількість зареєстрованих кримінальних правопорушень за 8 місяців поточного року зменшилась. Спостерігається зменшення кількості облікованих, особливо тяжких кримінальних правопорушень на території Мукачівського району на 62,5% проти 8 за аналогічний період минулого року. На території району спостерігається ріст на 85,7% вчинених злочинів у сфері службової діяльності та професійної діяльності, пов'язаних з наданням публічних послуг.
Також починається підготовка до опалювального сезону. Для того, щоб населення було інформоване щодо змін та правил призначення субсидій, сільським та селищним головам роз'яснили важливу інформацію, яка через них має бути донесена до громади. На обліку нараховується 11 540 одержувачів житлових субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. На даний час управління опрацьовано 100% заяв, з яких 6980 сімей отримують субсидію на початок опалювального періоду, а 4560 заяв не призначено, недоопрацьовані, в зв'язку з некоректно заповненими заявами. Також розповіли і про оздоровчий літній відпочинок для дітей із району. У Качівському районі нараховується 13517 дітей, із яких пільгової категорії близько 9181 дитина, які згідно законодавства мають право на безкоштовне оздоровлення та відпочинок. Плановий показник управління щодо оздоровлення в цьому році складав 2414 дітей. Це 26,3% від чисельності дітей пільгової категорії та 17,8% від загальної чисельності дітей. Продовж літа були оздоровлені діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з родин, які постраждали під час аварії на ЧАЕС, обдаровані та інші. Присутні всі голови сільських та селищних рад, були представники правоохоронних структур всі і керівники структурних підрозділів, управлінь та відділів райдержадміністрації. Обговорювалось питання надання субсидій, тому що є певні зміни, тому нам треба донести до населення Мукачівщини, які саме зміни, які є можливості в людей, якими вони не користуються. Із візитом на Закарпатті перебував народний депутат Віталій Курпій. Спілкувався із журналістами про проблеми, які хвилюють громадськість. Мар'яна Мартин продовжить. Два дні візиту на Закарпатті, кілька десятків звернень від громадян. Такі результати робочого візиту одного з лідерів політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» Віталія Купрія. Нардеп побував у Рахові, Хусті та Виноградові, розповідає. Жителі області жалілися на неналежну діяльність Укрзалізниці, тотальну корупцію в органах самоврядування, незаконну вирубку лісів та неналежний стан доріг. Були виставлені нереальні індикативні показники, як має працювати митниця. І вже планується, що Закарпаття отримає додатково за місяць 60 мільйонів на ремонти доріг. Одне з питань, що обговорював з жителями гірських районів – будівництво малих гідроелектростанцій на річках краю. Вчора він піднімав питання по гідроелектростанціям. Ми одразу вже пишемо депутатські звернення, у мене це швидко робиться, і ми всі передаємо в інстанцію. Усе почути депутат довів до відома обласної влади краю. Немало проблемних питань озвучили активісти і в Ужгороді. Це, зокрема, забудова зелених зон, дерибан землі, неврахування мером на одній із сесій питання конфлікту інтересів. Однак поспілкуватися з міським головою Андрієвим укропівцю не вдалося. Каже, той буквально втік із запланованої зустрічі. Виділялися 22,7 мільйона гривень у якості компенсації автоперевізникам за перевезення пільгових верст населення. Кінцевим власникам цих маршрутних фірм, компаній, які займаються перевезеннями, є Ужгородський міський голова. На зустрічі з пресою представниця закарпатського УКРОПу Власта Негря повідомила журналістів про підтримку ринку вживаних авто. Каже, нині на розгляді у комітетах Верховної Ради запропоновані проекти законів. Буде зниження акцизу, стане необов'язковим сертифікація. І будуть також автомобілі, можна буде техогляд робити тут, в Україні. На завершення зустрічі Віталій Купрій повідомив, всі звернення, які отримав від жителів, сформує у депутатські і направить у відповідні інстанції. На своєму сайті kupriy.info заповнити форму, заявку, вказати, чому порушено його право, і він одразу отримає зразок мого депутатського звернення. Поліцію Краматорська очолив закарпатець. Начальником міського відділу поліції Донеччини призначили Василя Поштака. Про це інформує Головне управління Нацполіції України у Закарпатській області. Нового керівника представив особовому складу очільник поліції Донецької області Микола Семенишин під час робочої наради. Полковник поліції Василь Поштак народився 19 вересня 76-го року на Закарпатті. Службу в органах внутрішніх справ розпочав у 93-му році, працювавши у карному розшуку.
Працював у територіальних підрозділах внутрішніх справ Західної України, Києва, а також Нацполіції та МВС у сфері протидії торгівлі людьми, боротьби із міжнародними організованими злочинними групами. Також останнім часом проходив службу у Збройних силах України. На Тячівщині сталося потрійне ДТП. На відрізку дороги між Тячевом та селом Бедевля не розминулися три автомобілі. За словами очевидців, водій автомобіля «Рено» був припаркований на узбіччі, а ось як джип «Черокі» та «Спрінтер» опинилися у кюветі, з'ясовували правоохоронці, які прибули на місце ДТП. Чи є потерпілі та жертви внаслідок аварії, поки не повідомляють. У гірських районах у галузі освіти залишається чимало проблем, вирішити які на місцях не в силах. Модернізація котелень, заміна вікон та дверей – такі роботи потребують чималого фінансування, та в районних бюджетах коштів на все не вистачає. Інше питання – фінансування роботи педагогів і технічних працівників шкіл здійснюється із різних джерел, що, на думку районної влади, неприпустимо. Більше про проблеми галузі дивіться у сюжеті. В Лазівській школі навчається трохи більше сотні учнів. Приміщення закладу зручне та компактне, кажуть педагоги. Час від часу тут проводили ремонтні роботи. Хоч в класах, звісно, не євроремонт, проте чисто та акуратно. Головна проблема – застаріла система опалення та старі вікна, що вже зовсім не тримають тепло. Вони надзвичайно розхитані. Ви бачите, вони великі, так? Надзвичайно розхитані. Власне, пропускають холод. І коли пориви вітру великі, вони дзвенять навіть під тими поривами і, власне, тримають, зовсім не тримають тепло. Про проблему знають у сільській раді. Розробили проектно-кошторисну документацію та подали на розгляд до Державного фонду регіонального розвитку. Проект розроблений на практично на мільйон гривень, де включено енергозберігаючі заходи по заміні вікон та дверей і заміна парового опалення. Так, це, що це парове опалення є устарівше, навіть замотано десь різанками. В принципі, районна влада нас підтримала і виділила на співфінансування на районній сесії того, що спочатку потрібно довідка давати 100 тисяч місцевого бюджету, але, на жаль, ДФРР не пройшов. Оскільки проект не знайшов підтримку в державному фонді, ситуація найближчим часом не вирішиться. Таких закладів, де потрібно щось міняти та модернізувати, в районі вистачає. Питання – де знайти на все кошти. Треба міняти і системи, тому що це вже будувалося все за радянських часів. Треба обов'язково міняти вікна, треба міняти криші, тому що криші прикриті шифером, вже це ніде не практикується. Але це значні кошти, але, на жаль, на сьогодні ми цього нічого не можемо зробити, тому що всі кошти в нас йдуть на заробітну плату. Для нас велике навантаження цього року на районний бюджет. Інше питання – фінансування педагогів та технічних працівників шкіл здійснюється з різних джерел, що, на думку районної влади, неприпустимо. Та як би не було складно, по можливості якісь роботи час від часу все ж проводять. Старалися робити за власні кошти, ми дуже багато пройшлий рік зробили. Модернізували котельні через фонд регіонального розвитку, перевели їх на альтернативні види палива. У нас дві котельні в районі працюють на палетах. Решта ми поміняли котли у трьох школах. Ми повністю модернізували котельні. Це в Заводці, в Білосовиці, в Тишеві поставили новий котел. Зараз в гірських районах, що завжди були дотаційними, чекають на бодай якісь зміни в законодавстві. Переконані, лише так може щось змінитись на краще. У Хості, в унікальному чеському містечку, руйнується будівля, де місцевим надають медичну допомогу. Ще донедавна Хостська районна дитяча поліклініка, а після введення в дію медичних реформ Хостський центр первинної медико-санітарної допомоги потребує ремонту, більше того, капітального. В яких умовах нині працюють медики і обслуговуються хостяни, бачила Вікторія Василинець. У неї всі подробиці. Хуст має своє власне чеське містечко. Збудований так званий празький квартал ще за чехів у минулому сторіччі у 1924-25 роках. Однак донині своєї архітектурної величі давнини вабить туристів. Між стареньких будиночків двох-трьохповерхових із затишними двориками, теперішньою школою та дитячою поліклінікою, зведених у стилі шале, наче відкривається часовий коридор у минуле. Втім, медичний заклад занепадає просто на очах. Унікальне перехрестя культур і епох просто зникає. Жалюгідний вхід, дах, що протікає та вкритий мохом, мокра з пліснявої стеля, обшарпані стіни та у катастрофічному стані підлога. Такі умови сучасної медицини.
Знаєте, мене цікавить стан здоров'я моєї дитини, а клініка – то не мої проблеми. Стан будівлі жахливий, однозначно. Тим більше дитяча поліклініка мала бути набагато краще. Потрібен ремонт і капітальний ремонт. Обов'язково потрібен ремонт капітальний, бо з малими дітьми тут і плісінь, і стіни обвалюються. І просто, ну то вже, в мене вже друга дитина, і нічого не помінялося за 5 років. Ще донедавна Хустська районна дитяча поліклініка, а після введення в дію медичних реформ Хустський центр первинної медико-санітарної допомоги потребує ремонту. Ми подавали листи на Департамент охорони здоров'я по поточному та капітальному ремонту. Щось ми робимо своїми силами. Була відремонтована наново лабораторія у нас знизу, можемо показати, якщо буде необхідність така. Були подані лист на райдержадміністрацію про складання кошторису на капітальний та поточний ремонти. Ну, поки чекаємо відповіді. Потребує досить великих капітальних вкладень для того, щоб привести оцю поліклініку у належний вид. Якщо торкатися безпосередньо площі, то площа тут є досить велика, вона сягає біля 1900 метрів квадратних. І на цій площі проводяться самі різні види обстеження дітей-підлітків, які потребують відповідного обстеження. Ми тут досить активно працюємо вже на протязі майже півтора місяці для того, щоб привести поліклініку у відповідний лад. Розробили декілька мероприємств у цьому напрямку. Позаяк чеське містечко, а відтак і всі будівлі, у ньому є культурною та історичною спадщиною Чеської Республіки, то районна влада офіційним листом звернулася до її консульства в Ужгороді. Зокрема, до почесного консула Отто Ковчера. Аби спільними зусиллями змінити ситуацію на краще, зрештою відремонтувати будівлю, яка є спільним із чехами надбанням. Якщо торкатися трошки державного напрямку, то у 2006 році між Міністерством культури України і Міністерством регіонального розвитку Республіки Чехії був укладений відповідний договір про співпрацю, тому у рамках цього договору чи цієї угоди ми б хотіли зараз рухатися також. Юрій Іванчин наголосив, що було б добре, якщо б вдалося розробити спільну програму із Чеською Республікою, яка б дозволяла реалізувати подібні проекти, що реанімували б історичні об'єкти. Наразі чекають на відповідь чеського консульства. Кабмін підтримав розширення меж території НПП «Синевир». Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні вчора, 27 вересня. Міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак переконаний, що ухвалення проекту указу президента України про зміну меж території Національного парку «Синевир» сприятиме збереженню природи та біорізноманіття українських Карпат. За його словами, розширити територію «Синевира» вдалося шляхом включення до його складу 377 гектарів землі державної власності у державному підприємстві «Міжгірське лісове господарство» на території області. На сьогодні це один із дієвих кроків збереження унікальних природних багатств українських Карпат, які стали частиною об'єкту Всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО. Відзначимо, що відповідно до міжнародних і внутрішньодержавних зобов'язань Україна повинна збільшити площу природоохоронних територій до 15% від площі держави до кінця 2020 року. Уряд вирішив запропонувати також президенту розширити межі Національного природного парку «Зачарований край». На Закарпатті відзначили кращих представників сфери туризму. Міжгірський, Берегівський та Хустський райони цьогоріч перші у туристичній галузі області, а наймасовішим фестивалем року визнали Рахівську гуцульську бринзю. Підсумки рейтингів оголосили під час урочистостей з нагоди Дня туризму в Україні. Нагороди отримали також окремо за заслуги перед Закарпаттям Олександр Коваль, член Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття, Федір Шандор, завідувач кафедри соціології та соціальної роботи УШНУ та інші. Під час заходу підписали також меморандум про взаємодію між Закарпатською ОДА, облрадою та громадською спілкою «Регіональна туристична організація Закарпаття у галузі туризму». На Закарпатті стартував перший міжнародний чемпіонат Національної поліції України із багатоборства кінологів. Змагання відкривали в обласному центрі, після чого його учасники разом зі своїми чотирилапими підопічними впродовж 3 днів боротимуться за звання кращого. Як розпочався чемпіонат, дізнавалися наші журналісти, які далі продовжать.
Старт міжнародного чемпіонату національної поліції України із багатоборства кінологів розпочався із урочистого шикування учасників та привітань керівництва краю і обласного управління національної поліції. Давайте дійсно популяризувати і ще, будемо казати, не розкриті на сьогоднішній день не тільки в всіх відомствах, які використовують службові собаки, не розкриті всі можливості їх участі в розкриття злочинів, виявленні, затриманні і тому подібне. Тому до перемог! Змагання зібрали 36 учасників з усіх областей України, а також представників поліції з Чеської Республіки. Кінологи разом зі своїми чотирилапими підопічними боротимуться за першість у декількох номінаціях. Сьогодні будуть змагання протягом 3 днів. Сьогодні будуть змагання з подолання смуги перешкод, змагання з натренованості собак, з загального курсу дресирування. Завтра буде спеціальний курс, це на полях Ужгородського району, на околиці села Середнє. На полях будуть кінологічні команди змагатися з пошуку предметів по сліду, а також після того на стадіоні знову продовжаться змагання і будуть проводитися такі дисципліни, як пошук стріляних гільз, вибірка речі, вибірка людини. Багато із учасників вперше на Закарпатті. Кажуть, налаштувалися на перемогу. У своїх підопічних ані трохи не сумніваються, адже за плечима у них не перший рік роботи в правоохоронних органах. Німецька вівчарка по кличці «Конкурс» Полтавського управління національної поліції за своє життя допомогла розкрити не один злочин. Тож на чемпіонаті її господар впевнений, що він не підведе та впорається з усіма поставленими завданнями. Можу похвалитись, знаходили коней на відстані в більше 10 кілометрів, яких крали, знаходили отмички, за допомогою затримували підозрюваних, за допомогою виборки людини давали нюхати. Він знайшов отмичку, яку вскривали, і вибирали підозрюваних. Стояли працівники міліції, поліції і підозрювані. Дітей шукали. Ну так от сприяв. Велосипеди знаходили. Чемпіонат триватиме впродовж 3 днів та відбуватиметься в декількох локаціях Ужгородського району. Закриватимуть змагання урочистим нагородженням переможців та призерів чемпіонату. Дитячі спогади, барвиста осінь та оберемки квітів. У Виноградові свої полотна презентував художник Василь Гудан. Більшість картин експозиції – це здебільшого роботи останніх кількох років живописця. Враженнями від виставки поділяться мої колеги. Пейзажі, натюрморти, портрети, кілька картин на сакральну тематику. Всього в експозиції представлено 75 полотен. Більшість з них живописець виконував в останні роки. Розповідає, прагнення малювати з'явилося ще в ранньому дитинстві. Надихнуло мене, правду кажучи, коли маленький був, там ми ходили в ліс, маленькі сиркіні діти, із братом йшов, а син попа Матича вчився в Ужгороді, а він малював якраз фіалки. Я остановився, забув я про дрова. Я в захваті був, як ото він ото намалював, ото акварельними красками, ото дуже добре помню. Закінчив Василь Гудан Ужгородське училище прикладного мистецтва з відзнакою. Згодом працював в художніх майстернях Виноградова. На багатьох роботах, які нині презентує рідна Виноградівщина та село, де народився – Шаланки. Таке воспоминання, виходить, колись було в нас. Ото тут тепер залізна, і туди проходила там залізна дорога, туди, а тут таке було гемочар. Дитячі спогади – те, що досі гріє душу. Цю теплоту і намагається передати на своїх полотнах. Це ми в гості ходили до дідика, до бабки у той час. Всякі були обручі желізні з бочок, то любили ми ганяти. Ну і всяка була хижа, веранда, на веранді постійно. Майви, точно всяк не було. Ну то пам'ятаю веранду із цими сердечками вирізані, от і горшки, і деревляні всякі горшки з майвами, ото постійно там було. Також любить живописець малювати осінь. Цю пору року бачить яскравою та барвистою. Його роботи цікаві такою душевним настроєм, особливо осінні пейзажі. Я так можу сказати, осінь цвіте. Навіть сам символічний жовтий колір чи оранжевий – це теплота. Це дуже теплота. І мені здається, що то має такий зігрівальний ефект, якщо говорити таке для глядачів, це зігрівальний ефект.
Художник переконаний, кожна картина повинна викликати у глядача піднесення та лише позитивні емоції. Щоб краски радували оту душу людині, що дивиться. Коли пензлик у руці, на душі має бути ото, що хочеш робити. Бо то людям, не собі малюю, а людям малюю. Присвячена персональна виставка ювілею митця, адже вже наступного року Василь Гудан відсвяткує свій 70-й день народження. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Часу» ми розкажемо про таке. Ними виділили кошти. Капремонт дороги між Лазами та Верхніми Воротами. Бобовищенське Гроно. Програма фестивалю на Мукачевщині. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!